По них же до вас і дістався. Наче водив хтось мене зараз, але не ліс, точно. Мов би, сама земля. А що ти казав про повітря? Та знову ж не збагнеш, що там таке, скривився Степан. Все навколо спокійно, але знаєш, це спокій переляканого зайця, який гадає, куди бігти, чи вовка, який помітив здобич. Ти вже визначишся, вовк чи заєць, пробуркотів Андрій. Вовкулак лише вухом смикнув, наче відганяв настирну комашку. Розумів, що Ярчук – це так, не всерйоз, а й від безнадії. Запитав, невже нічого не вигадав? Андрій позіхнув. Дещо на розум спало, але давай вже дочекаємось ранку, а там побачимо, як воно. Спи, зрунив вовкулак, я постережу. Ранок тут видався іще той. Сонце наче й зійшло, але звідси його не видно, тож лишалося відкритим для поглядів одне тільки небо. Все якесь смугасте, хворобливе, чорні хмари тонкими струнами протяглися по вишні й тверді і дружно повзли до небокраю. Подивися на таке, здригнешся, перехрестися, та й подякуєш Господу, що довелося прожити ще день. На той час, як заявився посланець від ліса нечистя, вони встигли поснідати, чим Бог послав, і зібрати речі. Людинка-деревинка дуже скидалася на вчорашню, хоча, звичайно, була інша. Того ж, бо вони учора на дрова пустили. Доброго ранку, проскриготів посланець. Ну що? А от що, не відповів Андрій, попихкуючи люлькою. Хочеш, виходить, руху. Піти хочеш, а не боїшся? Дідусь-деревинка від надлишку почуттів щосили замахав різнорозмірними ручками. Неначе прямо зараз збирався злетіти. Хочу, не боюся. Тоді виведи до краю лісу, я там тобі допоможу. Порухайся до схочу. Підеш назавжди. Андрій чекав, що зараз нечисті запросить спершу послугу, а вже потім погодиться виводити їх. Чи взагалі не виведе, а прямо тут вимагатиме руху. Ні, обійшлося. Чоловічок знову розпався на гілочки-листочки, а дерева розступилися, випускаючи їх з галявини. І навіть вишукувалися двома рядами, вказуючи правильну путь. Так і йшли. Ярчук вів заповід орлика, на якому їхав Миколка, а збоку ліниво трюхикав вовкулак. «Чуєш, братику, вигадав щось за ніч щодо дороги. Разом підемо чи як?» «Ще не вирішив», – ухилився Андрій. «А чому ти запитуєш?» «Та от, думка тут одна в голову запала і ніяк не залишає, зараза. Я ж про що? Ти знаєш, у нас іноді трапляється, втрачаємо над собою владу. Тіло робить не те, чого хоче розум». «Ну, це з усіма трапляється. Ти ж розумієш, про що я?» «Розумію. І на що натякаєш, теж розумію. Оближ. І не дуже переймайся. Я нікому тут не вірю. Ні тобі, ні...» Він обережно поглянув на Миколку. Той, як і раніше, роздивлявся на всі боки, нікомусь іншому, але люстерко наказало йти за тобою. З цього приводу ніяких сумнівів, а там побачимо. Дерева враз...
усміхнувся лісу нечистю. «Ну, чи готовий, а ваше бісівство?» Тут і дідусь Деревинка з'явився. «Готовий!» – скрипить. «Тоді що ж, будь ласка!» Пихнув Андрій люльку як слід. Вийняв з рота та й витрусив жаринки просто в кучері папороті колодничкової. Зайнялося вмить. Яршук навіть сам не чекав від вогню такої спритності. Лишалося сподіватися на власну. По-особливому свиснувши орлику, він пригнувся і полетіли, тільки вітер оселедцем грає. Зупинилися на дальньому пагорбі, куди нечисть уже ніяк не зміг би дотягнутися, якби і захотів. А він, власне, не хотів. Не до того було лісу не лісу. Він палав. Сосни свічками, переростками уперлися в смугасте небо і, здавалося, звивалися, але не від болю, а від неймовірної насолоди. Нарешті піти, рухатися. Півнебокраю горіло, з глухим звірячим стогоном валилися один на одного стовбури. Раптом від лісу відділився метелик і швидко-швидко підлетів до них, хто стояв на пагорбі. Вовкулак загрозливо ощерився, але Андрій заспокоїв його. Справді, що здатен зробити один єдиний метелик? До того ж, тепер вони бачили, що кінець його черевця горів, і було незбагненно, чому метелик досі живий. А ще тепер вони розгледіли, що це мертва голова, яку в народі завжди вважали передвісницею скорої загибелі. Метелик, виписуючи в повітрі перед Андрієвим обличчям візерунки, пропищав «Якую!». І тут такий зайнявся весь, одною миттю відгорів і розсипався на порох. «Бісівщина, вона і є бісівщина». «Поїхали», – похмуро сказав Андрій, ні до кого конкретно не звертаючись. «Нема чого, надивимося іще». Звичайно, він знав, куди прямує Корж, і куди, і чому. Як там воно у кішок з дев'ятьма душами, не ясно, а от з двоєдушцями на зразок вовкулаків було так, що після смерті одної з сутностей друга починала танути. Повільно, але досить помітно. Якщо забивали звіра, нічого страшного, двоєдушець довго хворів. Якщо виживав, ставав звичайною людиною. А от звіряча половинка двоєдушця, залишившись без людської, по-перше, потрапляла у вирі, а по-друге, все більше дичавіли. Кілька тижнів і балакучий супутник Андрія стане звичайним вовком. Якщо ясна річ не... От у цьому і полягала притичина. Аби не забути себе, Степану треба було приблизно раз на тиждень пити з проклят озера, яке у вирії лежало на північ від Межигірки. А тільки у вирії не було Межигірки, а в Яві не існувало того озера. Та й Андрій точно не знав, де вони самі зараз перебувають. Одне слово, обставини складалися не дуже радісно. Втішало Андрія те, що якраз на проклятому озері йому довелося побувати замолоду. Відправив якось Світайло. Немає значення навіщо. Виявилося, там ціле місто живе таких от, як Степан, калічних двоєдушців. Усі, як ведеться, в звірячих личинах. Спершу Андрій, вгледівши такий звіринець, сильно перелякався, хоч його Світайло й попереджав. Потім нічого, призвичаєвся. По-перше, не жити ж йому з ними було, а так, кілька днів погостювати, а по-друге.
Чи там козел крокує тобі назустріч, вирядившись у людське плаття, та на двох ногах, аж мурашки по шкірі. Потім навіть уваги не звертаєш. Кивнув, пройшов мимо, та й по всьому. А звалося те місто Вовкоград. Не тому, що вовків там було більше за інших, а тому, що саме вовки, якось уже так склалося, ними правили, тими двоєдушцями. А собаки, які, звичайно ж, ніякі не собаки, були в них замість наймитів і охоронців. Чомусь згадалося Андрію. «Дядьку, а, дядьку, а чи скоро ми додому приїдемо?» Вість про те, що додому його завезуть не скоро, Миколка, здається, навіть зрадів. Що в свою чергу викликало низку підозр. Спершу Андрій їхав мовчки і розмірковував, чи може малий хлопець бути ворожим помічником. Потім і Степан на привалі відізвав Єрчука подалі і запально зашепотів про те саме, що, мовляв, по запаху наше усе гаразд. Але ти ж сам, братику, казав, що ворог у тебе особливий. Та це не я казав. Це мені. Навіщось узявся уточнювати Андрія, але потім махнув рукою. Досить, їй Богу. Кинути я його не кину, а приглядатися будемо. Я та ти. Може, якщо навіть з ним щось не так, помітимо раніше, ніж... Знову ж таки, орлик його не цурається, а кінь у мене бувалий, майже віщий. На тому й погодилися. Місцини тепер почалися спокійніше, начебто безпечні. Небо й далі смугастилося собі до схочу, але хоч дощем не пригощало. І за те спасибі. Навкруги розкинулося дещо, що нагадувало Андрію степ. От тільки на верхівках трави замість звичайних чубчиків кліпали справжні очі. Уважні такі бісові діти з вертикальним зрачком і довгими, наче у панночок шляхетських віями. Тьху, гидота! Трава, не панночки. А Миколка, який спершу розгубився від такої картини, вирішив побавитися. Дістав звідкись гілочку і давай їм лоскотати вії. Потім не розрахував, тицьнув просто в око черговій стеблині. Та візьми та й заплач. Сльози так і полилися. Хлопець також в істерику, мовляв, я ж не хотів, вибач. А хто його вибачатиме? Тут вирій, а не сповідальня. Проїхали. Через кілька годин Андрій остаточно заспокоївся, і кішки ті самі з 9 душами припинили шматувати його думки пазурями. Якщо замислитися, все було не так уже і погано. Він живий, здоровий, у вирії не вперше. Завдання у нього хоч і важке, але виконати можна. А скінчить і з чистим серцем у монастир повернеться та й відпочине як слід. Степан, який до того часу біг трохи на відстані, здобич він собі шукав тут чи що, раптом вигулькнув поруч з конем. «Слухай», – недбало зрунив, не дивлячись на Андрія. «А я взагалі... як я виглядаю?» «Ти про що?» – не зрозумів той спершу. «Чи нема чогось дивного?» – натякнув вовкулак. «Ну, морда в тебе трохи у крові. Знайшов когось їстівного, а?» Корж з досадою скривився. «Та я не про це». «Знайшов, але не про це. Як я взагалі, в цілому?» «Вовк, як вовк. Якби ти мовчав від звичайного і не відрізнив би...» Андрій запнувся, бо побачив. «Ти про тінь, так?» «І про тінь також», – похмуро погодився корж.
то хвіст собі відрощує закручений, як у свині, тільки втричі більший, то крила, не топирячи, а то й взагалі роги, гілясті такі, навіть з грушою на лівому крайньому відростку. Груша Андрія й доконала. Він осадив коня і знаком наказав Степанові зупинитись. «Так, брат, забавно. І давно у тебе це?» «Що це?» – підхопився, як укушений вовкулака. «Я ж не бачу її, розумієш? Зовсім?» Степан ображено загарчав. «Тоді звідки дізнався, якщо не бачиш?» «А відчуття?» – знехотя признався Корж. «Таке, наче твою тінь блохи обсіли і кусають паскуди, що є сили. Рятунку від них нема. Але їх самих, виходить, також нема», – трохи розгублено додав він. Було помітно, що таке трапилося з ним уперше, і він не знає, як бути. Андрій ні хвилини не сумнівався, що причина – утанення вовкулаки, який залишився без своєї людської половини, і допомогти Степану можна було тільки єдиним шляхом – поквапитися до проклятого озера. «Нічого», – сказав Ярчук, – «а в усякому разі це все не росте з тебе насправді, а то довелося б збирати з тебе груші по врожаю на день». Степан, здається, жарт не оцінив. Решта дня минула без пригод. Тіньові блохи, як їх називав Степан, діймали його щораз сильніше, але терпіти можна було. От вовкулака й терпів. Миколка, розморений повільним погойдуванням, дрімав у сідлі, відкинувшись Андрію на груди, а Ярчук димів люлькою і лише уважно поглядав на всі боки. За спиною мовчала скринька. Це мовчання зате з надлишком компенсувалося ввечері. Для ночівлі обрали невеличкий ярок, чистий, без усіляких там банькуватих трав та дерев, які б палали неприродним бажанням політати. Дерева палали тільки у вогнищі, а що замість звичайного потріскування тихесенько нявчали, то нічого. І не до такого можна звикнути. Степана, який згорнувся клубком, накрили Андрієвою свиткою, і хоч як це дивно, допомогло. Вигадав таке Миколка, якщо сказав, його тіні кусає, то треба, аби їх не стало. Та перед тим, як ховатися під свиткою, вовкулака збігав на полювання і притягнув зайця, цілком їстівного і зовсім без дивинок. Про довгий щурячий хвіст забудемо. Гаразд. Врешті ніч зустрічали ненаголодний шлунок, та й прихоплені Андрієм, що в монастирі коржі та сир можна було приберегти на чорний день. Благодать. І від цієї от благодаті, видно, найшло на наших подорожніх невтримання словесне. Першим пройняло Миколку, і він кліщем чепився у Андрія. «Дядьку, розкажи казку». Ярчук, сам прийнявшись балакучим настроєм, завів якусь довгу історію про козака Заброду, який потрапив у Царгород, де його спіймали нехристі і повісили на гак за одне з ребер. Добряче, вчасно здогадався замінити деякі деталі. Потім там ще було багацько усіляких подвигів, і турок він сік на капусту, і морем від них же недосічених утікав, і братів запорожців з неволі визволяв. От під уявне брязкання скинутих кайданів Миколка і заснув нарешті. Запанувала умиротворена тиша. Певно, цього моменту і дочікувався під свиткою Степан. Вовкулака обережно
«Хто я такий насправді?» Ярчук, не розуміючи, утупився в нього, був не готовий до розумувань на такі теми, навіть при ситому шлунку. Тим більше, що відповіді на запитання Коржа не знав і сам. Світайло з цього приводу так висловлювався. «Між тварями господніми різниці, по суті, немає ніякої. Щоправда, не поспішав роз'яснювати, що мав на увазі. Повторити це Степанові? Не зрозумієш, і ще образиться». Попихкотів Андрій люлькою, посмикав вуса. «А сам, як вважаєш?» – запитав. «Тож бо й воно, Корж наче чекав цього запитання, так і підхопився з півслова. Що ж виходить, якби я у вовчому тілі себе незручно почував, тоді гаразд, наче людина я, так? Але я, як би це висловити, я не у вовчому тілі. Я і є зараз вовк, тільки розумніший, ніж звичайний. А коли я людина, був людина, тоді також незручностей не відчував. Виходить, не вовк я і не людина, так? Але це раніше, а тепер я з одним тілом і, якщо вже чесно, із половиненою душею. То хто я тепер? Раб Божий, як і всі ми. Тобі цього мало?» Степан випростався під свиткою так, що тепер назовні виглядали і голова, і задні лапи з хвостом. «Свербить», наче вибачаючись, пояснив він. «Ніякого терпіння нема. Так свербить. І не тіло навіть, а таке, що і не помацаєш. Терпи», з півчуттям промовив Андрій. «Терпи. Ісус більше терпів». І здригнувся, коли усвідомив, що саме ці слова сказав колись давно Світайло, витягаючи у нього з рани на стегні уламок татарської стріли. Це був перший Андрій в похід і перша серйозна рана. Могло статися ще й останнє. Але братчики відвезли до старого характерника, а той виходив та й залишив про собі учнем. Однаково Ярчукові до остаточного видужання було ще далеко. «І місяця не видно», – зітхнув Степан. «Ні, навряд чи я звикну тут жити. Ти не знаєш, чи є способи якось повернутися? Туди?» «Способів хоч греблю гати», – похмуро відгукнувся Андрій, – «але тобі жоден не підходить. Ти й сам розсуди здоровим глуздом, чи довго там проживеш у вовчій личині? А інше тобі віднині недоступне. Тож не дури, а лягайно спати. У Вовкограді не так уже і погано. Будеш там серед своїх, таких самих, як і ти. Приживешся». Він глянув на Степанову тінь, здригнувся. Але казати нічого не став. Сховав люльку і ліг спати. Розділ шостий. Вовкоград. «Кров оця на пальцях, пил оцей на чоботах не мої. Летимо чи падаєм, білі або чорні ми. Солов'ї з круками скорботними будуть вихваляти нас, клясти нас, чи то колискової, чи то поховальної, утинать. Та чи нам, кумасенько, тим та перейматися не займай, лиш із часом мариться, кров і пил змішалися, чужих вже нема». Прикмету Андрій побачив уранці, години дві після того, як вирушили далі. Прикмета була така, що мимо не проїдеш, якщо, звичайно, знаєш, що це. «Ну, чорти мене забирайте», – висловився Степан. «Хвацько, їй Богу! І звідки, скажи на милість, таке береться?» Курган справді був знатний. Зблизька, здавалося, самих небес сягає. На верхівці велично сиділа здоровенна, розміром з добрячого вола, ропуха, причому на
Не лякайтеся. Вона насправді кам'яна. А рухається, як жива. Камені, синку, вони теж живі. З'їсть вона нас теж, як жива? Обережно поцікавився вовкулака. Камені людьми не харчуються, Степане. Я думав, ти знаєш. Оближ, братику, свої жарти. У мене від них кістки сверблять, і черево усе на виворіт вивертається. Ми вже здогадалися, що ти в нас найбільш досвідчений. От і поділися часткою свого досвіду, аби ми зовсім від переляку штани не наклали. У вас, дядько, і штанів нема, реготнув Миколка. А ну тихо. Так що, Андрію, з ропухою цією? Якого біса вона тут посаджена, якщо людей не чіпає? Відповісти Ярчук не встиг. Несподівано праворуч від них на самісінькому виднокраї намітилася дрібна цятка, що пливла у повітрі. З кожною миттю вона росла і росла, поки нарешті можна було розібрати, хто це. «Щось я, знаєш, втомився від диву», – печально повідомив Степан. «От тільки дощових черв'яків у небі мені не вистачало для повної моєї радості». Так, між хмарами пересувалося стуріння, найбільше схоже на черв'яка, однак у багато разів збільшеного. Крил у нього не було, та й пересувався черв'як саме так, як це зазвичай роблять його менші родичі, звиваючись, витягуючись і стискаючись. Тож правильніше було б сказати, що по небу він повз. Ропуха миттю втратила цікавість до Андрія і його компанії, і пересіла так, аби бачити небесного повзуна. Коли ж той опинився у межах її досяжності, вчинила так, як вчиняє будь-яка ропуха, швидко стрельнула у бік черв'яка язиком, мабуть, теж кам'яним. І от вона вже спокійнісінько сидить, де сиділа, і запихує передніми лапами собі до рота хвіст здобичі. «Такі черв'яки тут часто трапляються», – пояснював Ярчук своїм супутникам, коли вони рушили далі. «Беруться бозна де, причому по небу повзують, як по землі. Можливо, прокляте озеро їх приманює? Не знаю. А на озері ж Вовкоград, от тамтешні мешканці, хто майстровитий, вирішили такий захист собі вирізьбити. Кургани тут здавна стояли». А вони туди просто посадили цю сторожу. Так от чому про померлих іноді кажуть, жаба циць скидала, задумливо протягнув Степан. Не знаю, тому чи ні, але вартують вони справно. І нападають лише на черв'яків, на інших уваги не звертають. Хоча, звичайно, якщо хтось їде необізнаний, то звертає від гріха подалі, і тому... До Вовкограда дорога наче й відкрита, а випадкові подорожні туди не приїздять. І взагалі, нам ще пощастило, що райдуга викинула нас майже поряд з Вовкоградом, а то довелося б добиратися тиждень, якщо не довше. І невідомо, чи протримався б я стільки часу, підсумував за нього вовкулака. Біля полудня попереду вони побачили прокляте озеро. Як і все тут у вирії, на озеро, звичайне, воно було мало схоже. Замість води плюскотіла в ньому золотиста в'язка рідина, яку живій людині пити було смертельно небезпечно. А двоєдушці казали, що на смак вона гидотна, але цілюща для них, що і підтверджувалося, так би мовити, самим життям. Береги прокляте озера густо поросли яблунями, плоди на їхніх гілках також були золотисті, зовні, а всередині порожні. Зриваєш таки, а він у тебе під пальцями бгається, наче паперовий, і за кілька хвилин обертається на порох. Ну і добре. Не за золоченими папірцями Андрій сюди приїхав. Он, видно, у самому кінці дороги
але міцним, аби жодна стороння тварюка спокій мешканців не потурбувала. А тварюк тут вистачає. Тьху, аби їх, рикнув вовкулака, коли дорогу перед самісіньким його носом перебігли два чоботи, причому обидва ліві. Біля лівого узбіччя зупинилися, каблуками клацнули, честь, виходить, віддали, і шасть у кущі. Слухай, а ці тут звідки? Андрій філософічно стинув плечима. Та яка різниця? Сумирні ж, тільки й знають, що навколо частоколу шмигати та ось так каблуками стукати перед кожним. Не звертай уваги, ти їх тепер часто зустрічатимеш. Теж мені радості на мою голову додалося, пробуркотів Степан. Але близькість рятівного озера, а значить і порятунок від тіньових блох, все ж відбилася у нього на вовчій морді. Давай спершу до бережка під'їдемо, а вже потім у місто, га? Чому ж не під'їхати? Під'їхали. Щоправда, довелося через яблуневі хащі продиратися, бо дерева стояли щільно, просто як чистокіл навкруг Вовкограда. Спішившись, Андрій залишив Орлика на догляд Миколки, а насправді навпаки, і разом з Вовкулакою спустилися до води. Тут Степан припав до золотавої поверхні і почав жадібно хлептати її, але відразу ж відскочив. Ух, пече! Пий, порадив йому Андрій, так і має бути. А знаєш, полегшило, мовив Вовкулака трохи згодом, наче разом позбавилися цих невидимих бліг, чесне слово. От і гаразд. Ну що, вирушимо у місто? Куди ж подійнешся? Тоді зачекай. Ярчук повернувся до Миколки і відвів його з конем до золотоплідних яблунь, де й наказав чекати. До вечора неодмінно повернуся. Потім, скинувши з себе одяг, вимовив потрібні слова і, перекинувшись через голову, перетворився у величезного вовкодава. Хлопцеві приблизно по пояс. Підморгнув. «Не жури, синку». І поквапився знову на берег дивувати Степана. У того слів, видно, вже не залишилось. Корж тільки чмихнув і позадкував, коли з-за дерев на нього вилетіла чорна куля на чотирьох лапах. «Не впізнав?» – хмикнув Андрій в образі вовкодава. Степан хитнув головою. «Давай за мною», – наказав Ярчук. «А то поки влаштую тебе, так уже і стемніє. А на мене ж Орлик із Миколкою чекають». «Шкода, не попрощалися», – зітхнув вовкулак. «Ну, біжи, прощайся». Побіг. Брама, звичайно, була прочинена. Дві дебелі вівчарки, гладівши подорожніх, миттю підхопились і пильно витріщилися на незнайомців. «Може, і нам того на задні?» – розгублено прошепотів Степан Андрію. «Обійдуться». «Хто такі?» – ривонула та вівчарка, що ліворуч. «І з якою метою?» – додала права. «Купець я», – позіхнув Андрій, оголюючи свої здоровезні ікла. «От підібрав новенького та й вирішив завести, аби не пропав за понюшку тютюну». Вівчарки, як по команді, повернулися до Укулаки. «Степан Корж», – назвався той, – «застрелили мене в людській личині, так от тепер…» «Чи знаєте порядок?» – спитала права вівчарка Андрія. «А як же? Найперш до управителя ошейник отримати і місце проживання. Проходь. Тільки ви того. Намагайтеся на двох ходити, не звірі все-таки». Широкою вулицею, забудованою з обох боків дерев'яними хатами, в 3-4 поверхи Андрій і Степаном вирушили до головної площі. Там
у малесенькій сорочці, наче спеціально на нього пошитій, огледився на всі боки, кукурікнув і шкурнув щодуху у підворіття. А слідом два собаки промчали у сторожовому одязі. Ну і ще кількох двоє дудців побачили. Андрію що, він тут не вперше, справа звичайна. Зате Степан уважно по сторонах дивився. Але мовчав. Заговорив лише, коли вже до площі підійшли. Вони ж усі з ошейниками. Тут, братику, по-іншому не можна. Кожному городянину належить ошейник. Крім батраків, тим намордники. Ну і купець, чи ще хтось, якщо за межі Вовкограда вирушає, може знімати, аби зручніше було. Вовкулак кивнув розгублено і принюхався. М'ясцем смаженим пахне, чи що? «Підемо, нам в управу треба», – рішуче заявив Андрій. І Степан, глянувши на його здиблений загривок, не насмілився більше розпитувати. На вході до управи розганяли нудьгу два величезних бурих ведмедя. Кожен сидів на широченному пеньку. «О!» – позіхнув один з ведмедів, коли Андрій зі Степаном підійшли ближче. «Диви, новенькі!» «Ні, лише один новенький», – відгукнувся його напарник. «Цього чорного я вже десь бачив. У мене, знаєш, яка пам'ять? На от кого у житті не зустріну, всіх запам'ятовую». «Так, чорний?» «Так», – згодився Андрій. «Ти тоді тільки прийшов у Вовкоград і перший рік служив в управителя сторожі». «О, голова! А ще кажуть, що ви, собаки, ні на що, крім винюхування, непридатні. Проходь, ясновельможний, у себе». Вони опинилися у довгому коридорі з безліччю дверей з обох сторін, але Андрій, не звертаючи уваги на них, вирушив до сходів у дальньому кінці коридору, і Степан змушений був поквапитись за ним, не витрачаючи час на заперечення. «А, бачить Господь, менше за все коржу хотілося зараз мовчати». Одні з дверей праворуч виявилися трохи прочиненими, і звідти до них долинуло занудливе бурмотіння. «Ну от», – тервенив гугнявий голосок, – «так завжди. Що характерно, якось же у них кожного разу виходить так, що саме Матвій повинен чергувати, коли м'ясниця, а я, може, теж. Чим я гірше від інших?» Степан обережно зазирнув у дверний отвір. Та й остовпів. За писарським столом поважно сидів спиною до коржа. Байбак розміром з людину перекладав з місця на місце якісь папірці і все туркотів і туркотів. Що отже ж, мовляв, як несправедливо життя влаштоване. «Ще надивися, м'яко», – сказав Степану Ярчук. «А на нас чекає управитель». Видно, чомусь козакові дуже не хотілося затримуватися і пояснювати дещо з того, що тут коїлося. Степан відчув це, але суперечити і цього разу не став. Вони піднялися вузькими дерев'яними сходами і опинилися перед масивними дверима, за якими, власне, і сидів управитель. Ним виявився дебелий сивий вовчара, а втім ще не зовсім старий, здатний при потребі постояти за себе. Такий, подумало Степанові, сам один собачу зграю розкидає і не помітить. Кабінет у сивого був просторий, з високою стелею, з вітражними вікнами. На стінах висіли шаблі, рушниці, а також чучела людських голів. У правому дальньому кутку потріскували в камінні дрова, хоча не можна сказати, що в кабінеті було холодно. «Доброго дня тобі, ясновельможний Іване Богдановичу», – привітався Андрій. «Отже, хто міг подумати?» Управитель зайшовся хрипким, надтріснутим сміхом. Сказав, – «це ти правильно, шановний Андрію Захаровичу», – відзначив. «Ну що, як живеш, як там Світайло?»
Слово честі. Я тобі ще не так дошкулю. Тихо, якось дуже буденно зрунив Ярчук. Степане, зачекай, ну, будь ласка, за дверима, поки ми тут з ясновельможним побалакаємо. Кож зробив, як просили, обіцяючи собі, що цей раз останній. Більше він не дозволить Ярчукові просто тягти його за комір цим містом. До того ж, за той недовгий час, поки вони були тут, Степан встиг зненавидіти Вовкоград несвідомою, а внутрішньою ненавистю, яка завжди буває набагато сильніша і небезпечніша за першу. Він завмер біля дверей, цілкуючись підслухати, про що говорив Андрій з Сивим, але це виявилося неможливим. Надто ж гучно гугняв знизу свої скарги байбак Матвій. Тоді Корж пройшов коридором праворуч і зупинився біля невисокого вікна, схожого скоріше навіть на бійницю. Вставши на задні лапи, вовкулак визирнув назовні. Перед ним, точніше під ним, ворушилася міська площа, зараз більше схожа на берег, куди Ной поспіхом висадив відразу весь ковчег, а то й два ковчеги. Більше ніде і ніколи хижі звірі і їхні сумирні брати не поводилися один з одним так терпимо, хіба що в райських кущах. Вовк тут стояв пліч-опліч з вівцею, а півень не здерся на лисицю, аби краще бачити те, що коїлося на помості. А на помості коїлося таке, що Степан миттю забув про райські кущі. «Давай!» – вигукнув хтось із натовпу. «Ну, чого зволікаєш?» Собаки вартові, що стояли на помості, вишкірились і приступили до справи. Управно. Відразу видно було, що їм це не вперше. Вони витрусили з величезних мішків зв'язаних людей і потягли до вбитих у центрі помосту стовпів. Під стовпами вже лежав заготовлений хмиз. «Може, ці мужики на них полювали?» – зробив припущення Степан. Хоча і сам не вірив у це, тим більше, що з чергового мішка на світ Божий витрусили молодицю, яка аж ніяк не могла полювати на когось з вовкоградців, хіба лише за якою-небудь куркою чи поросям. У полонених були зв'язані не тільки руки і ноги, хтось запобігливо зав'язав їм і роти. Тільки очі в людей залишалися відкритими. І зараз у поглядах полонених плюскотів тваринний жах. Їх приставили до стовпів, і з дальнього краю помосту до них підійшов один з собак вартових, який ніс смолоскип, аби підпалити хмиз. Ніс у зубах. Степан раптом відчув, як десь у нього в животі народжується, і от-от вирветься назовні хвиля відрази. Дивитися далі не було ніякої змоги, і він сплигнув з підвіконня, аби увірватися до кабінету цього ясновельможного пана-управителя і про дещо серйоз розпитати. Але він іще бачив і чув, сплигуючи, як затріскотів у вогні хмиз і як завив натовп навколо помосту. Степан уже був біля кабінету, коли там за дверима щось двічі глухо вдарилося у підлогу, прогримів постріл, знову вдарилося, двері прочинилися, і Андрій вовкодав, скажено блимуючи очищами, рявкнув за мною. І почалося. Івана Андрій знав здавна, власне, через нього вперше й потрапив до Вовкограда. Історія старовинна, яку він згадувати не любив з багатьох причин. По-перше, це був самісінький початок його учнівства у Світайла. Андрій тоді, як і кожний молодий та зелений, часто поводився до неймовірності безглуздо. Зокрема, дуже ревнував учителя до інших його учнів, навіть і колишніх, які вже не жили з ним, а тільки час від часу навідувалися у гості. Одним з таких був якраз Іван Прохорук. Що він двоєдушець, Андрій.
знайшли не одразу. Він був далеко від найближчого до світайленої хати джерела, а час сплинув, якби не поквапились, доживати б Івану Богдановичу вік звичайнісіньким вовком. До всього виявилося, що встиг Прохорук правою передньою лапою потрапити в капкан, якимось чаклуном у вирії поставлений. Ну, чаклун чи то не почув капканячого сигналу, чи то був надто зайнятий, а може взагалі помер. Чаклунське бо життя ризикове. Визволили Івана Вовкулака, а сенс який? Сам він до проклят озера не дошкотильгав би і за місяць, тим більше від світайленого джерела, що було поряд з жовтими водами. Виходить, Андрію вести хворого. Добре б, аби явью, але це ніяк не виходило. Те місце, де у вирії стояв Вовкоград, у яві знаходилося під Рівнем, якщо точніше, трохи північніше від нього. Там кілька століть пізніше збудують місто Кісток. А Рівне під поляками. Далі й немовляті, зрозуміло, тільки через вирій туди і потрапиш. У вирії кордони інші. Що ж робити, поїхали вирієм. Спершу Іван лежав на санях, діло було в січні місяці, і лише повискував та зрідка гарчав щось нерозбірливе. Андрій через свою молодість та недосвідченість ніяк не міг зрозуміти. Це через рани чи тому, що Прохорук уже перетворюється на звіра, а потім, десь через тиждень після початку поїздки, Іван прийшов до тями. Ходити нормально ще не міг, кульгав, але балакучим став до неможливого. Треба сказати, що Світайло був непростий характерник, а людина, яка знала багато таємниць світобудови. Андрій розумів це, як розуміє кожен, поспілкувавшись з такою людиною. Але на Андрієву досаду Світайло не поспішав розкривати йому свої секрети. Чи то не був упевнений в учневі, чи то Бог відає ще з якихось причин. Не розкривав, та й годі, а Івана майже Андрієвого однолітка, як виявилося, багато що посвячував. Та Господь з ними, з тими таємницями. Жив би з них Ярчук, до того проживе іще стільки ж. Інше викликало образу. Надмірно пихатий Прохорук швидко здогадався, що до чого, і усіляким чином підкреслював свою обраність і Андрієву темноту. Вважав його трохи не служником Світайловим, таким собі хлопчиком на побіганьках і не більше. Андрій же і сам не знав, хто він для сліпого характерника. Називав начебто учнем, от навіть відіслав пораненого двоєдушця відвести вирієм у Вовкоград. А з другого боку, ех, хто ж їх збагне тих чародіїв? От і помандрували. Звичайно, у такій подорожі один без одного не обійдеться. Що у яві, що у вирії. Якось терпів. Нічого страшного, казав собі. Це ще одне випробування, призначене Світайлом. От здужую, одразу змінить до мене своє ставлення. Їхали. Хрускотів під полозами зеленуватий сніжок. Бундючилися химерними хмарами небо, інколи попадалися їм дивні створіння, злі чи добродушні, але частіше сумирні і байдужі до двох подорожніх. На в'їзді у Вовкоград за рупушеним кільцем сани довелося залишити. Світайло попередив, що серед калічних двоєдушців краще з'явитися у звірячій личині, а не в людській. Андрій природженим перевертнем не був, але при потребі вмів перетворитися у звіра. От і перетворився. Разом з Іваном, на той час майже здоровим, вони вирушили до брами. Ошейники у Вовкограді носили вже тоді, і вже тоді мешканці намагалися ходити на задніх лапах. Але повсюдний примус до цього ввели набагато пізніше.